Тому ми вважаємо це в першу чергу цинізмом, по-друге, це злочин. Да? Тому і Літвін подав відставку, щоб не підписувати злочинний той закон, який був прийнятий вчора в парламенті. Що ми сьогодні будемо робити? В першу чергу, ми сьогодні відкриваємо пряму гарячу лінію, по якої може звернутися кожна людина, яка звернеться до нас з приводу утисків, фальсифікацій і своєї позиції. Ми можемо сьогодні захистити юридично кожну людину, яка до нас звернеться, щоб вона не була звільнена з роботи. Ми про це говоримо відкрито. Ми сьогодні говоримо про те, що ми сьогодні вже виставляємо пікет біля облдержадміністрації і починаємо збір підписів. Я хочу сказати про те, що ми довго думали, яким чином нам взагалі залучити. Сьогодні ми говорили про те, що депутати Верховної Ради покидають зал, депутати обласної ради покидають зал, але сьогодні виходить так, що практично люди, які є громадянами України, не залучаються до цього процесу і є спостерігачами. Тому сьогодні ми вважаємо, що ми зробимо такий інструмент, що кожна фізична особа, громадянин України, може звернутися до Конституційного суду з приводу особистого голосування. І ми можемо виставити в кожній області, в кожному районі палатки по збіру підписів і мобілізації сьогодні громадян України біля взагалі не питання мови, а питання взагалі повернення Україні парламенту, який може вирішувати саме ті закони і приймати ті закони, які сьогодні поліпшують життя країни, а не поділюють і не поляризують сьогодні ситуацію в країні. Нам дуже сьогодні хочеться донести інформацію, що сьогодні справа українців лежить в їх руках. Сьогодні це не справа Євросоюзу, не справа міжнародних спостерігачів, які приїдуть і зафіксують. Сьогодні нам, українцям, не буде легко від того, що сьогодні не признають демократичними виборами. Ну просто ізолюють повністю країну, скажуть, там немає демократії, Лукашенко вже так 20 років живе. І нічого там не змінюється. Нам сьогодні потрібно залучити українців до цього процесу. І сьогодні можливо тільки одне. Це зробити так, щоб український народ на цих виборах 2012 року показав, що сьогодні ми прагнемо іншого життя і іншої ситуації в країні. Тому нам сьогодні потрібно зробити таким чином, щоб ті активні люди, які сьогодні є, отримували юридичну підтримку від нас, щоб ті люди були почуті, щоб ми не допустили 2004 року, коли державні службовці були підвергнуті тиску з боку влади і обласних державних районних державних адміністрацій. І потім ви знаєте, що відбулося після того, як був, так сказати, проведені вибори, і практично люди, які просто виконували звичайні накази, вони просто втратили роботу, тому що вони підверглися тиску, і сьогодні вони попадають в таку ж саму ситуацію. Їм спускаються накази, їм спускаються списки, їх заставляють збирати підписи прихильників партії регіонів, використовуючи свої посадові обов'язки. Люди, які сьогодні знаходяться на державній службі, отримують за державні кошти зарплату, вони займаються сьогодні виборами партії регіонів. Це ми вже констатуємо як факт. Тому ми хочемо і цих людей повідомити, що саме їм ми дамо юридичну підтримку, якщо вони сьогодні не хочуть займатися за державні кошти на посаді державних службовців, тої роботи, які їм нав'язують, яка не лежить в їх посадових обов'язках. Сьогодні ми знаємо, що в обласній раді був прийнято те, що додавано 299 соціальних працівників, які сьогодні направлені в райони. І сьогодні ми відслідковуємо кожного такого працівника, чим він конкретно займається. Чи він займається сьогодні дійсно наданням соціальної допомоги, наданням збору соціальних інформації про надання соціальних пільг, або він займається агітацією. Ми хотіли би попередити взагалі цю ситуацію, чому? І не хотіли би довести до того, щоб Україна була признана поза межами демократії. Нам сьогодні ізоляція не потрібна, і ми не хочемо цього допустити. От саме от цього ми прагнемо. З приводу того, що будемо виходити на вулицю, нам не залишається другого взагалі шляху. Сьогодні вийшов на вулицю біля українського дому. Якщо ситуація не буде так сказати, змінена, і сьогодні практично цинічно було заявлено про те, що український народ не приймає рішення, він дійсно не приймає рішення. Сьогодні приймає рішення там групка народних депутатів, які є в парламенті, так? І сьогодні ми можемо відстояти своє право тільки на вулиці. Як буде результатися події? Ну, по-перше, ми чекаємо, чи буде підписаний цей закон. Так? Ким він буде підписаний? Літвін подав відставку, Тименко подав відставку, хтось повинен його підписати. Чи буде він заветований, чи не буде він заветований?